За что дают сахар? За что вам сахар дают, скажите, пожалуйста? Подарок. А от кого подарок? От мамая. А в честь чего? Не знаю. Ну, можливо, тому, що будуть вибори скоро? Может быть. А як ви це сприймаєте? Це на підкуп виборців? Ну, я ще посмотрю, за кого голосувати. Війни, я пішла на роботу. Ну, ти руки в камні не трогайте. Хто вийшов? Здравствуйте. А ви хто? Служба охрани, Ялер. Давайте вийдемо. Давайте тут пообщаємося. Поговоримо. Зараз міліцію визвемо. Ну, давайте визвемо. Скажіть, будь ласка, а ви працівник міліції чи служби охорони? Працівник міліції. А ви разом так працюєте? Так. Де міська рада? Розкажіть, будь ласка, за що вам дали подарунки? А яке ваше діло? І хто ви такий взагалі? От нашого любимого моя. У кожного свої проблеми, у кожного своя життя. І не кожен хоче. Чтобы его смотрели по телевизору с этими сумками, которые они несут. Не от хорошей жизни в нашем государстве вот люди такие берут этот сахар. Я имею право на вас подать в суд. Да не надо, не надо. Не, а что вы заборите? Вам очень, нет, вам очень приятно. Вам очень приятно. Мне неприятно, потому что это не совесть Украины, это ганьба Украины, что эти подачки дают. А можна вас на хвилиночку? Розкажіть, будь ласка, що за захід відбувався тут? Та що за захід? Просто, мабуть, хочуть допомогти нашому. А хто? Ну, як хто? Ну, ви ж знаєте, хто тут. Ну, скажіть. Маркусь. А що саме роздає? Я не знаю, що тут є. А можете розкрити? Подивимось. Ну, чує. Та ну що? Чи воно тобі нужне? А кого ви такі знімаєте? Ну? Дивіться. А є у вас щось? На якому основанні? Ви хоча б у людей спросили, можна знімати? А я ж подійшов до жіночки, спитав. Ну, от куди я знаю, що там? Мало ли хто ви такі є. Дякую. Так, аптечка здоров'я. Бифофенак, панкреатин, фталазол, алтимік. Нітрогліцерин здоров'я. Ще. Амброксол, лоперамідо, гідрохлорид 0,3, глодонастойка. Стой, не для продажу. Будь ласка, дашь мені. Вже насторожилася, йдемо, прям давай. Простите, мої хороші, а ваше приглашення де? А можна нам попасть? Ні, будь ласка, ми тільки запрошенням, а будьте добрі. А що, так нам не можна зайти? Ні, тільки по пригласительним. А скажіть, будь ласка, а приглашення де брати? Ми вам... Ми хочемо знати просто. Ви не можете чуть-чуть відійти, ви мені мішаєте.